безмаскових норм в закладах дошкільної освіти Коростенської громади тривають святкові заходи з нагоди різдвяно-новорічних свят. Таке рішення було прийнято після погодження із батьками та керівництвом дитячих садочків. Ми побували на новорічному ранку у дитячому садочку номер 11. Освітянами нашого міста прийнято рішення, що дітей позбавляти хоч найменших елементів святкування ми не маємо права. І перш за все мені хотілося побажати нам, щоб хай оці найменші хвилини, але додадуть радості нашим дітям, хай додадуть їм впевненості в завтрашньому дні. І мені хочеться побажати всім вам поменше тривог. І віри нам у те, що перемога буде найшвидша, і наші діти, як ми з вами колись, спокійно, вільно будуть відвідувати заклади освіти. Війна, яка триває в Україні, змінила багато у нашому житті, але вона не може позбавити нас надії, і здається, що новий рік під час війни набуває статусу саме свята надії. Надії на краще, якої ми не можемо позбавити наших дітей, переконані дорослі. Святково прибраній залі лунали новорічні пісні та вірші. На новорічне свято до малечі завітали казкові герої. Тут тобі і кікімора з відьмою, і Снігуренька з Новим роком. І як у будь-якій касті, добро завжди перемагає зло. Дорослі, які підготували святкову програму, сподіваються, що дітки отримали заряд позитиву та чудові спогади про свято.